У селі Боратин волинські ветерани АТО приймали львівських нацгвардійців. У футбольному поєдинку всеукраїнського чемпіонату зійшлися команда Західного територіального управління та Волинь АТО. Місцева збірна до чергового етапу Ліги учасників бойових дій підійшла з усією відповідальністю. Натомість гравці команди львівських нацгвардійців такої можливості не мали. У зв'язку з службовим навантаженням і зараз подіями в державі команда не може повноцінно підготуватися до футболу, тому що постійно на службах. Більше половини команди зараз поприїжджала зі служби і зі службових завдань різних. Отже, результат матчу не став несподіванкою. Перемогу з рахунком 4-1 вибороли волиняни. Та попри це усі учасники турніру залишились задоволені. Адже такі ігри допомагають військовослужбовцям не лише адаптуватися до мирного життя, але й просто відпочити. Хлопці завжди чекають ігор наших, всі чекають тої суботи, як мене небесної. Дуже хочеться грати, побігати. Хлопці у нас з'їжджаються зі всієї Волині. З Володимира, з Нововолинська, з Коваля, з Кам'янська-Шицька хлопці приїжджають. Ну і з Луцька, звичайно. Фінал чемпіонату з футболу між командами колишніх учасників антитерористичної операції відбудеться в жовтні цього року в Києві.